Всім привіт! Завершення сезону Оранки у нас. Сьогодні вже у нас 24 листопада. Приморозки, вчора перший сніг такий, ще доволі непоганий пройшов. Ну, так як плюсова температура зараз, плюс 2 на вулиці, то він розтав за ніч. Ну, вчора так, в принципі, на 2 пальці вже було упало. Ось знайомі попросили стерну після овса приорати. Тут буде на слідущий рік картопля. Це також ось цей участок я орав своїм трактором і сіяли пшеницю під культиватор. Ну, така трава вже тут відросла ось сантиметрів до 15. Ору 18-20, глибину більше не робимо, так як у нас пісок білий починає виоритись. Ну, ось такі чубчики місцями залишаються, ну вони за зиму перепріють. Оримо на склад, так як весною тільки культивація і посадка картоплі, весною стараємось не орати, бо дуже суха земля потім робиться, якщо орати. Стараємося культивація і потім посадка. Ось так. Ну, плуг справляється, начебто непогано. Докидачі трошки допомагають, от. Але місцями все одно тут починає забиватися. Ну, все, ну краще з ними. От. Ну, земля у нас сіроватенька. От. Трошки налипає. Але я вожу старенький шпательок з собою, ось так час від часу почистив і поїхав. Так, ну зараз покажу, як воно що оре. Ну, без передка тут було б дуже складно орати, хіба що одним корпусом. З передком трактор йде з пробуксовкою, так як дуже воложна земля. От, і поверху також уже після снігу воно слизьке виходить. Ну, з передком вещь. Ось третій пониженою рух, або четверта її ще називають, бо кожен раз запитують. Так виходить. Ось бачимо, ухватило кусок пір'я, так він і їде, не скидає нього. А був би перетлужник, я думаю, воно б його скинуло. Ну, оце пір'я, він іде і є для цих маленьких плугів саме складним. Так як оці, виходить, його винитки постійно набирає на плуг, і воно їх перерізати не хоче. От. Оце де є пір'я, так і оце складна оранка, виходить. Так, ну, ось так. Ну, ось така вийшла оранка. Де-не-де зелене виглядає, ось як я говорив. Якщо глибше брати, пісок починає вивороти. Вже бачимо на розорі, пісок пішов. Ось такий результат. Ну, все, в цьому сезоні із пахотою закінчено. Буде далі відео там по ремонту. Братового двигуна,
От, і ще хочу починати робити кабіну повноцінну на цей міні-трактор, так як думав раніше його поміняти, але зараз такі ціни на трактора, а мені його вистачає, я задоволений. Коли появився повний привід, то трактор себе виправдовує повністю, так що буду робити повноцінну кабіну і їздити на ньому далі. А там уже як складеться життя далі. Все, всім дякую за увагу, до побачення.